Перятницьке районне лабораторне відділення повідомляє про зниження захворюваності на ГРВІ. За 49-й тиждень у Пирятинському районі зареєстровано 111 осіб. Захворюваність знизилась на 19% порівняно з попереднім тижнем. Всього захворіло 42 дорослих і 69 дітей, в тому числі 40 школярів. Найвищі показники захворюваності реєструються серед дітей від 5 до 14 років 47 осіб. Госпіталізовано за тиждень 21 дитина та одна доросла. Випадки грипу не реєструвалися. Випадків смерті від грипу та герої не було.